Дорогі друзі, всім ще раз вітання, хто зараз з нами на хвилі радіо UA Чикаго. Ми продовжуємо наш ефір. Сьогодні у нас в студії представники компанії Везом. До речі, давайте я нагадаю вам, що Везом – це IT-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу. А з нами сьогодні Ілля Журавльов, Business Development Executive компанії Везом. Ілля, вперше ви в нас. Дуже раді бачити, дуже раді знайомству. Як ви себе почуваєте? Почуваю себе прекрасно. Я перший раз, як ви і сказали, сьогодні у вас. Дуже приємно познайомитись, дуже гарна атмосфера. Мені все дуже подобається. Так само, як і в компанії Везом, де я працюю відносно недавно, ще тільки 2 місяці. Входжу в роботу, вже знаю багато нюансів і вливаюсь в роботу і починаю комунікувати з клієнтами. Як ви сказали, я бізнес-девелопмент менеджер. Тобто робота нашої IT-компанії полягає не тільки на тому, щоб створювати якісь софтвер для бізнесів. Ми позиціонуємося як компанія, яка складає довготривалі відносини з нашими клієнтами, з нашими партнерами і допомагаємо їх бізнесу рости. Тобто це моя задача – комунікувати з клієнтами, знаходити якісь точки дотику, де ми можемо співпрацювати і допомагати бізнесу розвиватись. Ілля, знаєте, так, з першого враження можу сказати, що ви дуже серйозний чоловік і дуже великий професіонал своєї справи. От є таке відчуття. Я би хотів, щоб ви пояснили трішки більше свій функціонал, Business Development Executive. Ви розповіли загалом за компанію, напрямки, роботи. Але от саме ваша ніша в цій компанії, простими словами, якщо можна. В першу чергу це комунікація з клієнтами. Тобто моя задача знайти бізнес, або зазвичай цей бізнес сам приходить до мене. І для мене важливо зрозуміти, як цей бізнес працює, які в ньому процеси, поточні процеси, які є ідеї для його розвитку, і знайти спільну мову з людьми, які за це відповідають в цьому бізнесі, і разом іти до того, щоб цей бізнес розвивався. В першу чергу через IT, через якісь IT-рішення. Ілля, от ви сказали, або ви шукаєте бізнес, або бізнес приходить до вас. Давайте з моменту, що бізнес приходить до вас. Коли приходить бізнес до IT-компанії? Коли що? Коли якась біда? Чи коли все добре, вони хочуть, щоб було ще ліпше? Як воно працює? Зазвичай це може бути по-різному. Тобто дуже рідко бізнес чекає прямо до моменту, коли у нього все горить і щось треба ісправляти. Дуже часто бізнесмени, вони мислять стратегічно, мислять наперед і шукають якісь путі розвитку свого бізнесу. Саме тоді вони приходять до нас, діляться з нами своїми ідеями, і ми допомагаємо ці ідеї розвивати і реалізовувати в життя. Я так розумію, коли бізнес-партнери ваші мислять стратегічно, це взагалі ідеальний сценарій. Так, тоді є час, можна все гарно продумати і, зрештою, реалізувати. Добре, сьогодні яку би ви тему хотіли підняти в нас в ефірі? Сьогодні я би хотів проговорити про B2B-кабінет і як він допомагає бізнесу розвиватись. Давайте для початку поясніть нам ось цей B2B-кабінет. Кабінет, зрозуміло слово, B2B розшифруйте, і що цей кабінет взагалі робить для людей? Якщо дуже простими словами, B2B – це бізнес-то-бізнес. Тобто це ваш особистий онлайн-інструмент, який допомагає співпрацювати з дистриб'юторами, ділерами та іншими бізнес-клієнтами. Давайте уявимо, що у вас є якийсь умовний бізнес, наприклад, аптека. Я тільки за, давайте. Ось вам в цій аптеці треба постійно робити повторювальні замовлення. Наприклад, замовляти якісь ліки, біодобавки, інші товари, щоб ваш бізнес розвивався, щоб ваш бізнес був на плаву. Okay. Дуже часто це робиться через дзвінки, імейли до менеджерів, коли ви з ними контактуєте, описуєте, перечисляєте те, що вам треба, запитуєте за ціну, за наявність товару, відслідковуєте через них статус цього товару, що дає цим менеджерам дуже багато рутинної ручної роботи. І забирає в них, в принципі, ту роботу, для якої вони предназначені. Продавати людям товар та комунікувати з людьми. Тобто цей B2B-кабінет, він вирішує одразу проблему для 2 сторін. Для бізнеса, який продає, він допомагає зменшити кількість ручної роботи, зняти навантаження з менеджерів і дати їм можливість працювати безпосередньо в тому, в чому вони мають співпрацювати. І для клієнта це спрощує життя, йому не треба дзвонити і для свого бізнесу замовляти якісь товари, і вони можуть це зробити все автоматично в рамках одного B2B-кабінету. Це як кімната, в якій зібраний весь функціонал,
товар, замовлення, відслідковування цього замовлення, якісь програми лояльності. Це все зібрано в одному B2B кабінеті, який допомагає, спрощує бізнес-процеси. Ілля, ну мені так видається, що то вже мало би бути на ринку, ну щонайменше років 5. Ну камон, 21 століття, 26 рік за вікном. Чати GPT, не знаю, то вже які генерації виходять, то вже певно би то мало бути. Ви кажете, що не всі бізнеси це мають? Дивіться, є дуже такі популярні, можна так сказати, консервативні інструменти, які досить активно використовуються ще бізнесами. Це email, Excel, телефонні дзвінки. І це не є поганими інструментами насправді. Тому що якщо у вас невеликий бізнес, і у вас невелика кількість замовлень, невелика кількість клієнтів, і є команда менеджерів, які можуть з цими інструментами це все обробляти, це окей. Тобто можна з цим справитись. Але проблема починається тоді, коли бізнес починає масштабуватися, коли бізнес починає рости, а процеси залишаються ще старими. Тобто виникають якісь проблеми, які заважають бізнесу вийти на новий рівень. Окей, тобто, якщо уже бізнес на тому етапі, що просто не витягують люди, голова кипить, щось забувається, щось не встигається, то вже то є такий прапорець червоний, що потрібно щось робити, і потрібно звертатися до спеціалістів, щоб модернізувати, автоматизувати, врешті-решт отримати той B2B кабінет, про який ви говорите. Але знову ж таки, з того, що ви бачите, спостерігаєте за нашими бізнесами, ви ж розумієте, що не всі, скажімо так, flexible, не всі хочуть тих змін, бо це зона комфорту, потрібно з неї виходити, то як то зазвичай стається, що вже людина вирішила, це ви підказуєте, можливо, робите якийсь консалтинг для них, чи це вже вони дійсно в такій кризі, що ну, вже нема куди далі? Так, один з варіантів – це консультація від нас. Ми аналізуємо бізнес, аналізуємо маркет і бачимо, що якісь окремі процеси в бізнесі треба модернізувати і автоматизувати. Тобто це не обов'язкове оновлення всієї системи одразу. Головне вичислити якісь проблеми в поточних процесах, які заважають бізнесу працювати, які затягують, потребують більше часу, більше ресурсів, і починати з цього. І звідти вже починати цей процес автоматизації і крок за кроком настроювати нові бізнес-процеси для компанії. Я вам скажу, як воно є в реальному світі. Поки працює, нехай працює. Поки я трішки хоча б заробляю, нехай воно буде без змін. Бо зараз ці зміни всіх перевчати, всіх до того заставляти, щоб вони то використовували, впроваджувати то в компанію, ще й заплатити гроші за це впровадження. Не факт, що воно приживеться. Якщо не запрацює, якщо бізнес піде не туди, куди він має йти, а там політика, там економіка, там третя світова. Ну от бачите, ну люди дуже складно до змін піддаються. Да, але от як ви сказали про зону комфорту, у бізнесу дуже часто наступає етап, коли ця зона комфорту перестає бути зоною комфорту, а стає таким як бар'єром для бізнесу, для того, щоб заробляти більше грошей. Наприклад, в будь-якому випадку у бізнесу може стати в якийсь момент більше замовлень і більше клієнтів. І тоді більше навантаження падає на окремих менеджерів. Що робить бізнес? Він наймає ще більше менеджерів. Він розподіляє ці всі обов'язки, цю всю роботу між новими менеджерами. Замість того, щоб масштабувати, збільшувати команду і витрачати більше ресурсів, легше один раз зробити B2B кабінет і в цьому B2B кабінеті це все автоматизувати і просто спростити життя тим менеджерам, які вже є в наявності. Давайте от візьмемо приклад аптеки, ви сказали за аптеку раніше, от впроваджується цей B2B кабінет, як поетапно відбуваються зміни, що воно взагалі відбувається, чи компанія ще певний час функціонує в такому мануальному режимі, що люди самі дзвонять, ще, знаєте, голубів відсилають, а потім ви якось поступово переходите, чи ви в один момент переходите, як це в реальності відбувається? Звісно, це процес. B2B кабінет не вирішує ці проблеми одразу. Людям для бізнесу важливо донести до своїх партнерів, до своїх клієнтів, тому те, що в них тепер є така можливість, є така функція, яка спростить життя насамперед для цього клієнта теж. Тобто їм не треба буде кожен раз складати величезний список цих товарів, наприклад, цих ліків, дзвонити, все це перечисляти, перераховувати, переписувати, перезаписувати. А можна все це зробити онлайн, все це зробити набагато швидше, набагато простіше і
Тут які ще проблеми можуть появлятися на даному етапі? По-перше, це помилки. Тобто завжди є людський фактор, коли вся ця комунікація проходить між людьми, потім все це відбувається, все це переписування інформації вручну, з емейла до Excel, з Excel до CRM, коли є декілька цих етапів. Тобто Зіпсований телефон, так, іншими словами. так. Так. На кожному з цих етапів може виникнути якась помилка, і це заважає бізнесу, це заважає комунікації з клієнтами, це може зруйнувати довіру між клієнтом і бізнесом. B2B-кабінет, він нівелює цю проблему. Ну так, забирає того мідлмена просто напряму, є ви, є я, ми співпрацюємо. Якщо от в цій розмові хтось себе впізнав, знаєте, сказав, о, так ви про мене говорите, так я той, хто не може впровадити той кабінет, і я ще досі голубів відправляю своїм постачальникам, то як далі тим людям бути, які алгоритми дії має бути в них? Вони телефонують, пишуть, йдуть до вас, як ви далі з ними співпрацюєте, як воно буде виглядати? Дивіться, у нас є веб-сайт vezom.com, на ньому є вся інформація про нас, про... За компанію, так? Так, за нашу компанію, за наші кейси, за компанії, з якими ми співпрацюємо. Є всі номери телефонів, імейли, також у нас є офіс в Шамбургу, так що завжди можете дзвонити. Я та наша команда завжди будемо раді вам допомогти. Далі консультація, ви оцінюєте бізнес, ознайомлюєтеся з проблемами Так. і починаєте роботу вже над вирішенням. Так, тобто це процес. Це не так, що ви до нас прийшли, а ми одразу вам продали готове рішення. Не наступного дня буде рішення. Ні, не наступного дня. Це процес поетапний. Так, у нас, якщо ми говоримо про цей B2B-кабінет, у нас вже є готове ядро. Тобто ми вивели готове ядро, від якого ми розбудовуємо цей B2B-кабінет. Тобто ви приходите зі своїм бізнесом, зі своєю специфікацією, ми вам показуємо, демонструємо це ядро, ви нам говорите, що вам подобається, що можна з цього взяти, і потім вже під ваші конкретні потреби ми цей B2B-кабінет розбудовуємо особисто для вас. Дякую вам за те, що роз'яснили нам, що таке B2B-кабінет, і дякую вам, що сьогодні представили компанію Vezom. Було приємно з вами поговорити, і будемо чекати вже наступної зустрічі і наступної теми, друзі. Ну, якщо ви себе впізнали в цій розмові, то телефонуйте, пишіть, заходьте в гості до компанії Vezom, офіс в Шамбургу, а всі контактні дані будуть в описі під цим відео. Нагадаю, в студії був Ілля Журавльов, Business Development Executive компанії Vezom. Дякую за розмову. І вам дякую. Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.